Захистити побутову техніку від збоїв електромережі можна з допомогою приладів, які регулюватимуть напругу, розповідає експерт з питань енергозбереження Григорій Химич. Саме гірший варіант – це коли напруга піднімається. Обов'язково треба використовувати прилади, які будуть в якійсь мірі захищати і захищати сам побутовий прилад, і захищати споживача від лишніх витрат. Григорій Химич показує стабілізатор напруги. Він визначає напругу в мережі і автоматично вимикає живлення, якщо вона зменшується. Це якраз один із таких пристроїв, який дає можливість живити одночасно 4 прилади. У залежності від того, від потужності, це може бути телевізор, це може бути комп'ютер, це може бути бойлер. Тому що якщо потужність порядка 1,5-2 кВт, то в принципі такий стабілізатор просто не зможе забезпечити таку потужність. Другий пристрій – це у нас обмежувач напруги. Він теж має в собі індикатор рідкокристалічний, який дає можливість бачити, яка напруга є в мережі. І тут виставляються дві межі – нижня і верхня межа. Тобто, наприклад, якщо брати по стандартах, беремо верхню мережу 242, нижню мережу 187-185. Якщо буде менше або більше, відповідно буде відключатися система. Це у нас є джерело безперебійного живлення, або які називають на англійській абревіатурі UPS. Він теж практично має можливість живити 4 прилади. Ну і з другої сторони тут є невеликий акумулятор, який дає можливість потім ще після відключення мережі дати можливість приладу завершити якусь роботу і відповідно вимкнутись. В основному саме більше він використовується для комп'ютерів і використовується для телевізорів. Обираючи пристрій для власного використання, треба враховувати його потужність та кількість приладів, які будуть до нього під'єднані. Розповідає адміністратор відділу побутової техніки Олексій Краснощокий. До прикладу, якщо ми візьмемо праски, вони є різної потужності від 1400 Вт до 2200 Вт. Відповідно, якщо ми беремо там стабілізатор і пробуємо підключити до одного стабілізатора праску і ще паралельно там чи фен, чи ще якийсь прилад кухонний, так, то стабілізатор може і не витримати. Від потужності залежить вартість приладу, каже Олексій Краснощокий. Якщо людина розраховує власне на відсікач, що їй треба підключити конкретний один прилад, такий як, наприклад, чи бойлер, чи котел, чи стабілізатор, то це від 600 гривень цього пристрою буде достатньо. Такі вже більш потужніші на 2-3 виходи в районі до 1000-1200-1500 гривень. По стабілізаторах можу сказати, що це від 1500 гривень і далі. Все залежить від того, під конкретну потужність. Може бути і 2,5, може бути і 5000. УПСи теж можуть бути різних видів. Зазвичай це йдуть на 4 розетки. Орієнтовна вартість починаючи від 3,5 тисяч гривень. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Батарея, наскільки часу вона може.